Керівництво Ірпінської міської ради робить все можливе для узаконення згубного для міста генерального плану. 13 грудня питання генплану мало розглядатися на засіданні архітектурно-будівельної ради при Київській обласній державній адміністрації. Але в останній момент було віддано на розгляд містобудівної ради Ірпеня. Обласне керівництво відкрито підіграло ірпінським забудовникам, яким на своїй території жоден закон не указ. Це були кулуарні домовленості. Карплюк, очевидно, зміг переконати голову нашої обласної ради архітектурно-будівельної. Автори цього псевдодокумента планують забудувати заплаву річки Ірпінь, десятки гектарів державного лісу та значну частину приватного сектору. А от найголовніший архітектор області не вбачає в цьому жодної проблеми. Якщо ми будемо брати Об'єднані Арабські Емірати, Дубай, в 80-х роках ніхто навіть не розумів, що там можна побудувати найвищу будівлю на планеті. Там навіть ніхто не розумів, що будуть острова у вигляді пальми, збудовані в заліві. Генеральний план – це в першу чергу стратегічний документ розвитку населеного пункту. Жителі Ірпеня прийшли до міської ради, де о 17-й годині мало відбутися засідання. Але вже о пів на п'яту на свій превеликий подив дізналися, що воно закінчилося. Все відбулося в кращих традиціях нових облич. Ми люди небайдужі і прийшли відстояти, щоб це все відбувалося в правовому полі, згідно закону і згідно Конституції, що мешканці Ірпеня повинні знати, що відбувається. Нас визначили, що ми ось такі маленькі тваринки, яким сказано, шавки, будку, мовчати, ми тут небожителі, вирішуємо ваші долі. То це як? Загалом жителі Ірпеня обурені свавіллям, яке чинить місцева влада. Щоб показати свою недовіру до неї, вони вийшли до міської ради у жовтих жилетах. Таким чином європейський рух вперше заявив про себе в Україні. Символічно, що сталося це саме в Ірпені, де всіляко утискають права людей, які намагаються домогтися справедливості. Адже їх часто навіть не пускають до приміщення міської ради. Так сталося і цього разу, коли містяни захотіли зайти до кабінету головного архітектора Ірпеня Михайла Сапона, щоб почути від нього пояснення. Проте нарвалися на стіну з охорони, яка нікого не пропустила до приміщення. Чому Сапон ні разу не виходив? Чому Карплюк ні разу? Вони чого бояться? Я тут прописаний, я тут живу. Пусть вийду. Я нікого вас не трогаю, нічого. Ганьба! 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 17:20. По факту сказали, що всі розійшлись. Архітектор убіг через задній вхід. Тому громаду зараз не запускають. Запрошують, прийдіть коли-небудь пізніше. А краще взагалі не приходьте ніколи. Містобудівна рада підтримала новий генплан, незважаючи на те, що люди виступають проти забудови. І понад 2000 з них написали протести проти фейкових громадських слухань. Тепер у людей залишається один шлях. Наша задача з вами – прийти на сесію і на сесію зайти і сказати своє слово. Ми не знаємо ще попередньо 19-го. Ми будемо давати інформацію. Тож закликаємо всіх небайдужих жителів Ірпеня прийти на сесію, яка попередньо запланована на 19 грудня, і висловити свою думку стосовно планів знищення міста. Аліна Кожух, Юлія Гапон, Олександр Кравчук, Юрій Шевченко, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».